Вітаю, шановні учасники. Тема моєї доповіді – використання штучного інтелекту при роботі з документами і контентом. Якщо ви пам'ятаєте, на вчорашньому засіданні у нас були достатньо широкі теми, і тема використання штучного інтелекту чіпалася, і вона зачіпалася в таких аспектах, які дали мені розуміння, що, в принципі, я знаходжусь в контексті. І те, про що я буду розповідати, буде вам зрозумілим і актуальним. В моїй доповіді не буде якоїсь там технічних особливих деталей, тобто нормальною, простою людською мовою про те, як можна використовувати штучний інтелект з системами управління документами, контентом і документообігом. І про це я буду говорити на прикладі системи mFiles. Ми являємося партнером компанії mFiles. Я про цей продукт розповідав минулого літа на SEO Jazz. Це потужна система, яка дозволяє автоматизувати задачі, пов'язані з управлінням контентом, документами, знищити ваш інформаційний хаос, упорядкувати процеси, забезпечити безпеку, комплаєнс і конфіденційність даних. Ну, я не буду тут про систему сильно розповідати. Хочу сказати, що це один із топових продуктів в світі, який має багато впроваджень більш ніж в 100 країнах. І якщо комусь є бажання, хто не був на моїй минулій доповіді, вибачте, клацаю не в той бік. Якщо є бажання отримати більше інформації, подивитись мою доповідь, то заходьте або на сайт, або скануйте QR-код. Ви зможете отримати запис попередніх доповідей, де я про цю систему розповідаю детальніше. Ну, а сьогодні я буду говорити про штучний інтелект. І спочатку почну з передісторії, тому що інтелектуальні сервіси як такі, вони з'явилися не вчора, вони з'явилися вже достатньо давно, наприклад, в цьому продукті, починаючи з 2016 року, з'явилася низка інтелектуальних сервісів, основне призначення якої було мінімізувати рутинні операції, які виконує користувач. І якщо ви працювали або працюєте з системами такого класу, ви знаєте, що якщо до вас приходить якийсь документ, його треба внести в базу даних, то все ж таки ці дані треба занести. Це процедура з одного боку вона проста, але вона рутинна, вона займає час. І от такі інтелектуальні сервіси, вони допомагали користувачу робити це швидко. Ну, ви уявляєте, наприклад, там до вас прийшов договір, вам треба вибрати, заповнити карточку метаданих, записати там номер договору, дату, контрагента, категорію, ну, якусь низку даних. Щось ви вводите руками, щось ви вибираєте з довідників. Це все проста процедура, зрозуміла, але декілька хвилин вона може займати. Тут система за допомогою цих інструментів просто підказує, що це може бути. Вона каже, це договір такий-то, я думаю, такої-то категорії, такої-то дати, такого-то номеру, від такого-то контрагента, такої-то суми. І користувач, коли бачить такі підказки, він просто клікає на них, вибираючи правильно. Це суттєво економить час. Причому тут механізми використовуються різні. Це пошук по довідникам співпадінь, да, там ми знайшли контрагента там, чи категорію договору. Це пошук по тим шаблонам, які ви налаштували, тобто можна паттерни налаштувати. І якщо якісь складні кейси, складніше, то використання елементів вже машинного навчання, коли ви тренуєте систему на своїй базі даних, на своїх зразках документів, для того, щоб оця якість розпізнавання вона була максимально ефективною. І ці механізми, вони легко налаштовуються, воно дійсно працює, мінімізує час на операції з документами, причому тут є компоненти, які працюють в момент, коли користувач щось робить, а є компоненти, які працюють в фоновому режимі. Ну, вони можуть сканувати базу даних, там знаходити, наприклад, конфіденційну інформацію, розмежувати права доступу, або, знову ж таки, заповнювати метадані. Але, як ви знаєте, в 2003 році у нас з'явився ChatGPT, тобто великі мовні моделі, які перевернули світ, хайпанули достатньо. І що з цього вийде, насправді в кінці кінців ще ніхто не знає. Да? Це дуже така
динамічно розвиваюча галузь. Ну і відповідно компанія Files, вона свою стратегію почала будувати на тому, що ці елементи, велику мовну модель, штучний інтелект використовувати в тому прикладному аспекті саме для управління документами і процесами. Тобто тут є такі три напрямки. Це зробити асістенса, тобто такого помічника, який буде спілкуватися з користувачем людською мовою, допомагати йому в його роботі. Це один напрямок. Другий напрямок – покращити якість заповнення метаданих. Знову ж таки, щоб ці мінімізацію рутинних операцій була максимально ефективною. І третій напрямок, оскільки сама компанія Files дуже доповнює продукти Microsoft, вона і працює на платформі Microsoft, має дуже якісні інтеграції там з MS 365 і таке інше. Тобто, оскільки у Microsoft є ще своя мовна модель Copilot, ну, інтегруватися з нею, щоб користувачі, які звикли користуватися цим інтерфейсом, могли його не міняти, але працювати з тими документами, які знаходяться в M-Files. Відповідно, що з цього вийшло? Перша така модель, велика мовна модель, вже зроблена компанією M-Files, збудована в систему. Вона з'явилася в грудні, ну, чуть більше, ніж півроку тому. І що вона могла робити в своєму першому релізі? Було відразу перше обмеження, вона працювала з одним документом. Тобто ми беремо документ, працюємо з ним. Система була здатна зробити вижимку по документу, резюме. Тобто про що цей документ? Ви питаєте, вона вам надає відповідь людською мовою. Ви можете задавати питання по цьому документу, отримувати відповіді. Якщо ці відповіді корисні, то відповідно можете зберігати їх в метаданих для наступного використання, тобто збагатити систему. Система працює з документами будь-якої мови. Тобто документ може бути, наприклад, французькою мовою, ви українською задаєте питання, ви отримуєте відповіді українською. Якщо я не помиляюсь, попередній доповідач Дмитро вчора згадував про те, що от цей елемент штучного інтелекту, який дозволяє перекладати швидко, ну, от, на його досвіді дуже ефективний в компанії. Це дійсно корисна річ, коли ви це можете робити. Ну, це робота з одним документом. Я це пощупав рукави, подивився, ну, це цікаво, забавно в якомусь вигляді. Але сказати, що це, ну, якесь вау для роботи з документами, ну, я не можу, тому що це один документ. Да? Цікаво, коли система почне працювати не з одним документом, а з усім сховищем даних, всіми джерела даних, які у вас є, і почне надавати вам відповіді людською мовою. Але тут задача виявляється складнішою, ніж вона, можливо, там, ну, виглядає з першого погляду. І IT-ринок знає вже такі приклади, коли великі компанії впроваджували велику мовну модель, брали там найсучаснішу версію, відповідно тренували її, згодовували їй свої дані, ну, великі обсяги дані, там мільйони, десятки мільйонів документів, починали її тестувати і були незадоволені результатами. Система надає відповіді на ваші запитання. Технічно алгоритм працює правильно, але відповіді нерелевантні до того, що ви хочете отримати. Ну, алгоритм працює, але вас не задовольняє. Чому так? Вікторія вчора запитувала, які шкарпетки. Да? Штучний інтелект. Да? Зелені чи червоні? Відповіді він не дасть. От я дуже сильно задав ваше питання, тому що я далі буду казати якраз про це. Тому що, дивіться, коли ви працюєте з одним документом, ви знаходитесь в конкретному контексті. У вас є документ, договір, такої-то дати, ви задали питання, система вам надала достатньо чітку відповідь. Що відбувається, коли ви задаєте це питання для всього сховища? Якого кольору шкарпетки треба? Система йде в базу даних. Там великий обсяг інформації. Вона знаходить кучу SLA-ів,
питання, з якого SLA дати вам відповідь. Тому що є SLA іншої компанії, є SLA по іншому продукту, який ви продаєте. Є SLA для тієї компанії, яка вас цікавить, але стара версія. Да? Якийсь документ в архіві. А цей документ ви взагалі не маєте права бачити, у вас прав доступу не повинно бути, ви не маєте бачити цей SLA. Яку відповідь ви отримаєте? Невідомо, тому що нема контексту. Нема контексту, і відповідно відповіді виходять нерелевантні. Вам для того, щоб отримати відповіді, вам треба задавати уточнюючі питання. SLA для кого? Для цієї компанії. Ви отримаєте відповіді, вони вас можуть знову не задовільнити. Будете уточнювати на цей рік. Будете уточнювати дані в останній копії. Хто працював не з системами управління контентами, а зберігає документи, наприклад, в файловому сховищі, на файловій шарі, знаєте, як там версії лежать? Новим екземпляром файла. Та буде написано «фінальна версія». Сама-сама фінальна версія, і версія відправлена контрагенту нікому не чіпати. Да? Як цей AI розбереться, де релевантна актуальна інформація? Людина не розбереться. Людина не розбереться. Людина витрачає купу часу на те, щоб в тому розібратися, залізти в те ж саме файлове сховище і розібратися. А штучному інтелекту так само. Вікторія, вибачте, я про шкарпетки. Я вчора задав питання. Коли готував цю презентацію, ну так, фінальну копію, я кажу, так, червоні чи зелені? Він мені каже, ну ви знаєте, червоні, вони демонструють силу, яскравість, пристрасть, а зелені – гармонію, природність, спокій, відповіді не дає. От, тому що контексту нема. А там на вулиці такий гам був, я не знаю, то наші шуміли, чи хтось. Я кажу, а на дискотеку? Я задав контекст. Каже, візьміть червоні. Ви будете перевертати увагу, будете яскраві там сильні і виразні. Да? Задали контекст, отримали відповідь. Ну це реально, я на комп'ютері вам покажу. Коли є контекст, ви отримаєте адекватні відповіді. І відповідно, ну інакше ви будете колупати цю систему. Відповідно, для того, щоб штучний інтелект нормально працював з документами. Треба забезпечити що? Ну, по-перше, доступ до правильних ресурсів. Да? Тобто він повинен мати доступ до документів. Треба забезпечити конфіденційність, тому що права доступу до документів у різних користувачів різні. Якщо ви задаєте питання, то ви маєте отримати тільки ті відповіді, базуючись на тих документах, до яких ви маєте доступ, а не до всієї бази, да? Тобто треба розмежувати права доступу. І треба забезпечити релевантну, актуальну інформацію. Ми маємо знати, яка версія документа остання. Да? Ми маємо управляти контекстом, да? Бо не задаючи контекст, ми не отримуємо правильних результатів. І відповідно, які ми бачимо відмінності в системах управління контентом. У документа завжди є одна актуальна версія. І велика мовна модель, штучний інтелект, коли працює, він бере дані з актуальної версії. Раз. Ви можете задавати контекст, да? Тобто, де ми шукаємо, і відповідно отримувати максимально релевантну відповідь. Ну і відповідно конфіденційність даних. Тобто система хоч бачить все, але буде вам відповідати тільки в тому діапазоні документів, до якого ви маєте відповідно доступ. І такий реліз, який працює з уже всім сховищем, він з'явився місяць тому, в червні. Що вміє система? Ви можете задавати тепер питання по всьому сховищі, ну як тут у мене приклади, які проекти там законтрактовані такою-то компанією за останні 5 років. Система вам надає відповідь людською мовою і надає посилання на джерела даних, де вона це взяла. Ну, як підтверджуючи дані. Да? Там. Які договори оренди були внесені зміни за останній рік? В такі-то і відповідно посилання на ці документи. Більш за те, ви можете оперувати контентом, тому що в мене стоїть курсор
на компанії ECT, да, як на об'єкт. Система це сприймає як контекст. Якщо я задаю питання, які там сума останнього інвойсу, вона розуміє контекст. Да, я йду в цю компанію, я дивлюсь по цій виборці і, відповідно, знову ж таки, надаю максимально правильну відповідь. І контекст можна задавати. Це може бути окремий документ або об'єкт. Ну, об'єктом може бути там, контрагент, категорія договорів, ну, все, що завгодно по-хорошому. Да? Тобто, може бути. Можна брати вибірку документів, тобто, ви там вибрали якусь низку документів, по ній задаєте питання, там, яка там загальна сума, там, ну, все, що завгодно. Або представлення. Ну, представлення – це якийсь складний попередньо налаштований фільтр, де ви відібрали, наприклад, не знаю, договори за минулий рік там, по західному регіону. Готове представлення, ви по ньому задаєте питання. Тобто ви завжди знаходитесь в контексті, ви завжди оперуєте правильною інформацією, актуальними версіями, і тоді штучний інтелект дійсно надає вам релевантні відповіді. Всі ці чати автоматично зберігаються, тобто історія розмов з AI доступна, плюс є там спеціальні когнітивні навички, типу математичної, календарної логіки. Ну і ви завжди можете задавати додаткові запитання. От це якби от таке основне, що я хотів розповісти, що важливо для того, щоб AI, працюючи з низкою документів, надавав вам максимально релевантні відповіді. Інакше воно працює погано. Ну і зроблена M-Files I Know інтеграція з MS Copilot. Мені, до речі, дуже подобається, як звучить I Know. Да? I Know, я знаю. M-Files I Know. На мій погляд, ну, просто вау, тому хто... Воно звучить як I Know. Замість так або да, в західній Україні, Закарпатті. I Know. Ті, хто придумав, кажуть I know. Files I know. I know. Ну, відповідно, з інтеграцією з Copilot тут достатньо зрозуміло, тому що багато користувачів продуктів Microsoft. Якщо Copilot ви використовуєте, то є коннектор. Відповідно, ви можете знаходитись в тому інтерфейсі, в якому ви звикли працювати. Але він буде спілкуватися із базою даних, яка знаходиться в M-Files. Ви, відповідно, можете задавати питання, отримати на них відповіді. Причому система, знову ж таки, буде відстежувати права доступу, тобто ви не отримаєте доступ там, до тих даних, до яких не повинні мати доступ. І якщо ви вам, відповідно, маєте потребу підняти цей документ на екран, ну, викликається інтерфейс M-Files, ви відкриваєте документ, ну, і працюєте з ним, всіма тими інструментами, які доступні в системі. Стосовно еволюції M-Files I Know, перші два стовпи якраз це те, що вже реалізовано, ну, є плани подальшого розвитку, тобто є плани зробити так, щоб можна було розширювати і workflow за допомогою людської мови, робити перевірку compliance, тобто відповідність документу, там, процесу якимось регулятивним вимогам, нормативів, писати, створювати тексти відповідно в якомусь бізнес-контексті, можливість, щоб система надавала підказки користувачу, орієнтуючись на то, яка у нього роль в системі, хто він є, да, в самій організації і так далі. Тобто якісь такі вже персоналізовані відповіді. Ну, насправді, ви бачите, що ця технологія розвивається динамічно, і я не виключаю, що всі ці плани, вони будуть ще якось в процесі реалізації модифікуватися або з'являтися нові ідеї. Так, я, в принципі, свою презентацію завершив, готовий відповідати на питання. Олександр, чи можна сказати, для себе, щоб зрозуміти, що це ПЗ, це кваліфікована автоматизація формування промпту, тобто запиту до AI? Ну, для мене промпт, я завжди сприймаю як підказку, да, промпт. Ні, промпт запит до AI. І чим він кваліфікованіший, тим, ну, як спитала, так і відповів. Да? Тобто, можна сказати, що ця штука автоматизує веде користувача так, щоб він отримав нові запитання?
Ну, ви знаєте, навіть і в житті, як питання задасте, таку відповідь і отримаєте. Це да? Основна функція. Основна функція, я сприймаю те, що ви можете спілкуватися людською мовою. Да? І я думаю, що для багатьох користувачів це цікаво, корисно, тому що ну, не всі мають таке алгоритмічне мислення. Знаєте, можна ж задати контекст, там, задавши виборку, там, ще щось і так далі. А коли у людини такий інструмент, то просто вона не буде там, сильно там, логічно мислячи, може задати питання і отримати правильну відповідь. Це скорочує час, знову ж таки, на пошук якоїсь інформації в системі. Це швидше. Да? Тобто, ну і всі ці системи, вони, на мій погляд, основний економічний ефект – це економія робочого часу. Тому що з документами, з процесами працюють інтелектуальні працівники, вартість робочого часу як їх висока, у них професія пов'язана з тим, що вони виробляють інтелектуальний продукт якийсь, да? І треба мінімізувати їх рутинні операції, щоб вони не витрачали час на те, що може зробити машина. Я уточню це питання. Це спілкування людською мовою. Коли спілкуються дві людини, то наступне запитання завжди спирається на контекст, який виник у попередньому запитанні. Так. Так діалог відбувається. Оце, мабуть, те, що ви спитали. Тобто можливість постійного уточнення промпту. Так, да? Да, ми контекст завужуємо, в принципі. Да. Можемо так сказати. Воно дає таку можливість. Да. Тобто, він щось мені сказав, я питаю, я чую відповідь, я уточнюю питання, але я ж не буду його, то в чому проблема в написанні промпту? Ти ніколи не знаєш, а як він відреагує саме на цю комбінацію слів, да? А ну давай отак от переставимо, да? А давай переведемо на англійський, потім назад на український, а потім там зрозуміємо, що ж потрібно було там написати, от, щоб він зрозумів. От це проблема, тому що це взагалі не людське спілкування. Це все спілкування відбувається у мене в голові, а він щось сам собі розуміє. А от коли дійсно спілкування людською мовою, там потрібен оцей пошаговий такий алгоритм. Коли я задаю уточнююче питання, але воно має Воно базується на попередній. Да, я хочу сказати. Це робить чи ні? Да, Сергій, я хочу. Можна скажу, в компаніях, в яких проводиться AI уже в промислових цих, там є інженери. Зараз інженери таких наймають, щоб вони промпти проводили. А це якась певна автоматизація цього процесу. Я там все запитую. Ну, у нього алгоритм роботи до спілкування, от і мій досвід, схожий на ChatGPT. Ви ж там задаєте питання, він дає відповідь, ви завужуєте контекст, уточнюєте. Так само він розуміє, якщо ви там завужуєте діапазон, то він відповідно надає вам відповіді з урахуванням оцього, так сказати, нашого попереднього діалогу. В принципі, не хотіти завузити, але завести в степ. Так оця штука не дасть мені вийти з колії і швидше сформулювати промпт для того. Боже, да. От, це ж та ж мовна, велика мовна модель, да, просто вона не ходить кудись назовні. Це мовна модель, яка побудована компанією МФАС, вона там розміщена в хмарі, да, і відповідно ви до неї при потребі звертаєтесь, забезпечуючи при цьому ще й конфіденційних відповідно цих даних. Да. Отже, на одному з перших слайдів. Там, де один документ, там було щось типу, що ця система може надати резюме якогось документа. Так. Да. Вона може. Да. Тобто ви кажете, надає мені резюме, воно коротку вижимку десь на абзац тексту видає. Яким чином ви можете перевірити, чи це резюме вірне? Я так склалося, за останні за 2 місяці стикався з 3 різними АІ. Поважних компаній, тому не буду казати. І
такі речі, що я, вибачайте, маючи там свій досвід, знання і таке, я не хочу користуватися AI. Вони мені зробили такі речі, точніше дали, нічого не зробили, дали такі відповіді. Ну, що, ну, нецензурні слова хочеться сказати, поважно товариство, я їх не скажу. І тому я не розумію, що з цим робити. Я можу навести, ну, приклади, що вони зробили, вони короткі. Але питаю, як, ну, вона, та система надала вам резюме. Ви на цьому резюме, там, якісь прийняли рішення, чи бізнес-процес у вас пішов, чи там, не знаю, рахунок надіслали, порядню безліч. Але як ви можете довіряти її? От я після цих трьох випадків не довіряю з них жодного. Я не знаю, що з цим робити. У нас об'єкти, ми говорю... Ні, якщо вона надає резюме, то який я не почитав, я або довіряю її резюме і роблю з цим щось далі, або думаю, ні, вона не може, може вона збрехала. І, власне, читаю сам цей документ. Якщо я його прочитаю сам, та що мені ця система? Якщо я не читаю і їй довіряю, ну, наразі система по резюме не приймає рішення, там, наприклад, не стартує кудись воркфлоу, не штовхає документ далі і так далі. Людина сидить, але людина прочитає резюме. Угу. Вона мусить або повірити цій системі, або ні. І я от повторюю ще раз, тут же ж... але не розумію, як це відбувається. Розумієте, тут же ж питання, навіщо ви задаєте запит про цей документ? Да, можливо, вам відповіді достатньо. Ви в базі шукаєте якісь документи. Питання довіри відповіді. Питання в тому, що за цим резюме ви можете помилитись. Як вона навчає? За резюме не приймають рішення. Резюме – це спосіб рішення банальної інформації. Послухайте, в мене є 500 відео по 2 години. Мені потрібно з цих 500 відео знайти конкретний урок, там розказували про безпеку там у хмарі. Для того, щоб ми зробити це без AI, я витрачу на це купу часу. Мені кожне відео навіть передивиться, навіть швидко зіла, переслухати, а що ж там буває. Коли в мене є резюме, і коли в мене є резюме, я знайду цю інформацію в рази швидше. Ні, але якраз один з моїх примерів прикладів стосується цього. Ми з колегою, ось він сидить, проводили обговорення деякої студентської роботи. І проводили у Зумі, а в Зумі є якийсь інтелект. А потім цей Зум видав резюме. Володимир Олександр щось там обговорював. Олександр, тобто я, зробив декілька безглуздих зауважень. Володимир на них відповів не зв'язаним з цими зауваженнями контентом. Ну він вас не зрозумів. Я думаю, на вас була дуже специфічна розмова, яку інтелект не зрозумів. Тобто ви обурювали. Я не обурився, бо я не зрозумів, я йому можу довіряти чи ні. Я йому, чому я так спитав? Бо я йому, наприклад, оцю нашу дискусію, там тому суму, а він мені скаже, він мені десь так і напише. Зібралося 15 хлопців і дівчат. Зібрались на сій джаз і робить безглузді зауваження. Я тобі наведу другий приклад. З чим я скажу? Він щось скаже, що не про музику говорити. Штучний інтелект. Дуже часто згадували джаз. Є прямокутний трикутник зі сторонами. 5, 4 і 6 сантиметрів. Обрахуй мені, будь ласка, куди. Штучний інтелект, не вагаючись нічого, видав мені куди цього трикутника і вийшло, що їх сума не дорівнює 182. А чому? Тому що я йому написав прямокутний трикутник, а сторони дав. А він... О, пункт. А
Архангел Стереметофор Бог все. Може він обрати. Я тобі питаю. Контекст. Не було контексту. Якщо б чому сказав, що будь вченим з математики. Ні, тут не треба. Ні, ви знаєте, з математикою у нього дійсно погано, у чат GPT. Я йому з ним якось спілкувався, ти можеш йому довести щось до нього, а потім переконати, що він неправий, що зі мною погодиться. Він скаже, ну так і не досконалий, не можна довіряти нології на основі. А тоді, стоп, а тоді третій приклад, ну вибачайте. Я просто думаю, що у нас там півтори години на це відводили. Ми тут хочемо хвилину. Ні, пішли нізу, потім розкажу третю. Дискусія буде на це. Все, тоді пішли. Добре, дякую за увагу.